Вітаю вас! Ефір телеканалу АТВ продовжить програма «СумДБУ онлайн», яка знайомить мільйонну аудиторію нашого телеканалу з найцікавішими подіями в житті Сумського педагогічного університету. Події останніх днів, пов'язані з появою в мережі інтернет численних публікацій стосовно перебування студентів СумДБУ в Криму, змусили керівництво університету провести прес-конференцію. Матеріал на телеканалі UA Суми став таким собі першоджерелом, посилаючись на яке інші українські інформаційні портали стали повторювати усі ті неточності і помилки, яких припустився автор сюжету. Скажу так, журналіст, який брав інтерв'ю у ректора, почув лише половину сказаного Юрієм Олеговичем, половину з цього не зрозумів, чверть дофантазував, а решту інформаційного ряду доповнив власними думками, далекими від істини. Тож маємо те, що комусь вигідно. Кожен наступний передрук цього шедевру в лапках з посиланням на нього збагачував цю інформацію неправдою, кожен наступний майстер слова приплітав до базової неправди нову некоректність. Так, дійсно, з 27 квітня по 7 травня 13 студентів різних курсів спеціальності «Туризм» у рамках програми навчальної дисципліни підвищення туристсько-спортивної майстерності здійснили похід за маршрутом «Судак» – перевал «Ангар». Це був категорійний туристичний похід, а не проходження практики, як сказано в сюжеті, і фахівці зрозуміють різницю. Таких походів різної категорії складності програма підвищення спортивної майстерності передбачає 6, і далеко не всі вони можуть відбутися в межах материкової України. У тих же Карпатах у квітні-травні погодні умови не такі сприятливі, як у Кримських горах. Це одразу ж відповідь на ймовірне запитання, а чому ж не на Говерлу? Без проходження подібного маршруту студентам не зможуть присвоїти відповідні спортивні розряди і інструкторські категорії. Не ректор і не за університетські кошти відрядив студентів до Криму. Це була ініціатива самих студентів, які за власні кошти з дозволу батьків вирушили до Автономної Республіки Крим, умовивши поїхати разом з ними свого викладача Дениса Закутайла. Категорійний туристичний похід відбувся під час травневих свят і кількох вихідних на додаток до них, а отже це найкращий час, аби мінімізувати пропуски університетських занять. Прямуючи до Криму, студенти не порушували постанови Кабінету міністрів України 2015 року про порядок перетину кордону з анексованим українським півостровом. Вирушили з українськими паспортами, з українською символікою. У жовто-блакитних футболках, які демонстрували журналістам, навіть намети були у кольорах національного прапора. Є відповідні фото. Зроблю наголос на слові «український», бо ж якщо Крим не частина української держави, то нехай їх там нєти і усі ті, хто має будь-які сумніви щодо цього, жбурнуть у мене купою каміння. До речі, Українська служба безпеки і не має давати будь-яких санкцій у подібних випадках, адже це не передбачено чинним законодавством України. Шкода, що на підставі згаданих публікацій в інтернеті Міносвіти вже квапиться робити певні висновки. Що ж, шаблею махати усі ми вміємо. Абсолютно зрозуміло, що це замовлення в лапках певних доброзичливців, яким успішна робота керівництва Сумського державного педагогічного університету і особисто ректора, мов кістка у горлянці. Ініціатора цього інформаційного вибуху неважко вирахувати, лишається чекати, поки у нього заговорить совість. Та чи є вона? А що ж стосується патріотизму, про який згадували майстри переписувань, то університет і сам, і у рамках численних заходів у співпраці з обласною і міською владою зробив стільки патріотичних акцій і реалізував стільки проєктів, що вистачить на десяток нещирих друзів в лапках з фальшивою усмішкою на вустах і каменем за пазухою, які закидають сумським педагогам відсутність патріотизму. Третя за ліком всеукраїнська науково-практична конференція з міжнародною участю «Академічна культура дослідника в освітньому просторі» відбулася 17 травня завдяки спільним зусиллям двох університетських кафедр української мови та інформатики. Цього року до Сумського педагогічного з метою обміну досвідом щодо формування академічної культури дослідника та популяризації результатів науково-методичних досліджень молодих науковців, аспірантів, магістрантів, докторантів прибуло ледве 280 учасників із закладів вищої освіти, організацій установ Сумської, Київської, Харківської, Львівської, Житомирської, Черкаської, Донецької областей, серед яких 35 професорів,
33 доктора і понад 70 кандидатів наук, понад півсотні студентів старших курсів. Крім того, серед доповідачів і тих, хто представив свої наукові дослідження на секційних засіданнях, а також надав відеоверсії, 15 представників Китайської Народної Республіки, Данії, Словаччини, Польщі, Румунії, Чехії і Білорусі. Спектр тем, які висвітлювалися у доповідях на пленарному і семи секційних засіданнях, кількох майстер-класах і дискусійних платформах, як для викладачів, так і для студентів, надзвичайно широкий. Йшлося, зокрема, про академічну доброчесність як суспільний ідеал і естетичний складник академічної комунікації, про філософію нової української школи і комунікативні аспекти міжнародного та міжконфесійного наукового діалогу, про український переклад у системі національної культури і мовного світу як стратегію національної безпеки держави. Цікавими були доповіді про фейки у лінгвістиці і плагіат у соціально-комунікативному вимірі, про єдність освіти, науки та практики у інноваційних комунікаціях та академічній культурі сучасного дослідника, про збереження та подолання стандартів у наукових школах і наставництво як комплексний супровід підготовки фахівців вищої школи. Учасники конференції аналізували досвід Республіки Польща у формуванні глобальної компетентності фахівців з міжнародних відносин і робили компаративний порівняльний аналіз нової української школи і унікальної інноваційної школи, створеної Ілоном Маском для 5 своїх синів. Словом, на перехресті філології, інформатики і психології відбулося народження цікавого і вельми корисного у сприйнятті академічної культури як своєрідної візитної картки будь-якого університету. І приємно, що сумські педагоги є водночас і ініціаторами появи цього наукового напрямку, і законодавцями моди складного і вельми цікавого творчого процесу пошуку свого оригінального наукового «я». Академічна культура – це візитівка кожного університету. І я щаслива, що наш Сумський державний педагогічний університет імені Антона Семеновича Макаренка саме є таким університетом, в якому на високому рівні підтримується академічна культура дослідника. Під цим поняттям ми розуміємо і імідж, і репутацію нашого закладу, і наукову мовну культуру, і культуру доброчесності, і культуру взаємовідносин наукового наставника і студентів, чи аспірантів, магістрантів, докторантів. Звичайно, без сумніву, формування академічної культури – це тривалий процес інтелекту, афекту, волі всіх суб'єктів учіння, а результат буде обов'язково. Тому ми щиро зичимо всім здоров'я і запрошуємо наших дорогих друзів до наступних конференцій академічної культури дослідника. Минуло кілька тижнів після чергового написання школярами Сумщини творчої роботи англійською, і цими днями ресурсний центр професійного розвитку вчителів англійської мови факультету іноземної та слов'янської філології провів нагородження переможців і призерів. З майже 250 учасників творчого конкурсу «Write with Pleasure Competition», які на початку третьої декади квітня фантазували англійською на кілька запропонованих філософських тем, лауреатами визнані 107. Їх вітали координатор ресурсного центру професійного розвитку вчителів англійської мови Наталія Голубкова, декан факультету іноземної та слов'янської філології Сумського державного педагогічного університету Андрій Коваленко, волонтер корпусу миру Сполучених Штатів в Сумдепу імені Макаренка Лоренс Кан і дві магістрантки, яким здобуті в університеті знання англійської допомогли побачити світ і вже навіть без диплому магістра мати вельми престижне місце роботи в класичній гімназії. Це Марина Кисельова і Катерина Щербініна. Дорогий не подарунок, дорога увага. Саме за таким принципом організатори творчого конкурсу підійшли до процедури нагородження. Найцінніше – сертифікат, який засвідчує рівень твоїх знань і додає впевненості на перспективу майбутнього університетського навчання. Отже, диплом першого ступеня серед восьмикласників одержала учениця 17-ї школи обласного центру Ксенія Кудрявцева. За переможця серед дев'ятикласників Гліба Сіряченка і двох кращих серед учнів 10-х класів
теж з класичної гімназії Георгія Садчикова і Давида Кочминка, їхні нагороди одержала якраз згаданий мною викладач англійської Катерина Щербініна. А от двоє переможців творчого конкурсу «Write with Pleasure Competition» серед учнів 11 класів. Анастасія Ниркова з Лебединської школи номер 1 і Максим Слюсаренко з 21-ї школи обласного центру. Візьму на себе сміливість запевнити вас у тому, що більшість учасників цього творчого конкурсу завітають до Сумського педагогічного університету і наступного року. Що ж, welcome! Актуальні проблеми корекційної педагогіки, психології та реабілітації обговорювалися учасниками другої за ліком Всеукраїнської студентської науково-практичної конференції з міжнародною участю, яка відбулася на базі кафедри логоподії Навчально-наукового інституту фізичної культури. Так склалося, що логопедія – професія жіноча, представниці кращої половини людства – чи то терплячіші за чоловіків, чи то уважніші в роботі з проблемними пацієнтами, і наявність практично лише жіночих облич серед учасників конференції зайвий раз підтверджує цей висновок. У гості до сумських логопедів, психологів і реабілітологів завітали їхні колеги з Національного педагогічного університету імені Михайла Драгоманова, Ужгородського національного університету, Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника, Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, а також Білоруського державного педагогічного університету імені Танка. А серед тих актуальних проблем, які обговорювалися студентською молоддю на пленарному і трьох секційних засіданнях, назву дослідження порушень писемного мовлення у молодших школярів, професійну компетентність сучасного вчителя-логопеда, діагностику мовленевих операцій старших дошкільників із загальним недорозвитком мовлення, профілактику і корекцію порушень постави у молодших школярів. Цікавими були доповіді, у яких йшлося про ерготерапію в системі фізичної реабілітації постінсультних хворих, моральне виховання дошкільнят жанрами усної народної творчості, подолання заїкання у дітей дошкільного віку за допомогою логоритміки, а також про гру як засіб корекції мовлення старших дошкільників. Звичайно ж, у кожного доповідача є науковий керівник, який коригує процес входження свого підопічного до дорослого наукового простору. Втім, абсолютно усі, хто виступав з доповідями, продемонстрували вельми високий рівень фахової підготовки, як для магістрантів, які вже завтра почнуть свою самостійну професійну діяльність. Приємно, що серед семи дипломантів науково-практичної конференції, які одержали один диплом першого, два другого і чотири третього ступеня, четверо представниць Сумської школи корекційної педагогіки. Це Вікторія Якименко, диплом першого ступеня, Діана Мельниченко і Тетяна Підлісна, удостоєні дипломів другого, а один з дипломів третього ступеня дістався Анастасії Алексенко. Традиційна мистецька акція «Бузковий блюз», організована спільними зусиллями Природничого географічного факультету і Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, відбулася цими днями в ботанічному саду Сумдипову імені Макаренка. З огляду на початок подібних заходів у 2009-му, цьогорічна мистецька акція мала б стати 10-ю ювілейною. Але тайм-аути у 2014-му і минулого року, коли природа не радувала нас травневим теплом, загальмували наближення ювілею бузкового блюзу. А от весна 2018-го подарувала сумчанам чудову погоду на період бузкового цвітіння, і свято єднання природи і музики відбулося. Ботанічному саду вже понад 80 років. І весь цей час сумські педагоги проведенням бузкового блюзу намагаються привернути увагу громадськості і влади до проблем пам'ятки садово-паркового мистецтва, залучивши кошти на його розвиток. Саме про це говорив ректор педагогічного університету професор Юрій Ляной, вітаючи тих, хто знайшов час завітати на музично-флористичне свято. Серед почесних гостей бузкового блюзу народний депутат України Олег Медуниця, який свого часу закінчив природничо-географічний факультет Сумдепу імені Макаренка і який добре обізнаний у проблемах цієї перлини у зеленому вбранні обласного центру. За традицію проведення бузкових блюзів своєю майстерністю глядачів радують як студенти і випускники педагогічного університету, так і викладачі Навчально-наукового інституту культури та мистецтв, які власним прикладом неймовірно високо підіймають планку для своїх учнів.
Серед них ті, хто відзначений вищим рівнем оцінки професійної майстерності, званням «Заслужений», лауреати міжнародних і всеукраїнських конкурсів вокалістів, голос яких прикрасить концерт будь-якого рівня. Це я про доцента Валентину Макарову і солістку обласної філармонії Тетяну Ластовецьку. Не відстають від досвідчених і титулованих метрів кращі студенти Інституту культури та мистецтв Сергій Завгородній і Катерина Дорожко. За два останні роки вокальну палітру сумських педагогів прикрасили іноземні студенти з Сербії і Китайської Народної Республіки, які не лише відмінно шліфують свою майстерність, виконуючи твори європейських класиків, а й залюбки співають українських народних пісень. Півтори години бузкового блюзу промайнули, мов, одна мить. Свято вдалося, і гості мистецької акції не поспішали залишати справжній оазис, плекаючи надію, що наступного року ботанічний сад Сумського державного педуніверситету імені Макаренка знову наповниться чарівними звуками різних музичних інструментів, незрівнянним голосами майстрів вокалу, єднаючи їх з незрівнянним бузковим ароматом. Нашому Сумському державному педагогічному університету імені Антона Самоєвича Макаренка приємно навесні привертати увагу і керівників нашого міста, і керівників нашої області, і взагалі Міністерства освіти і науки України, щоб разом зберегти оцю перлину, цей ботанічний сад, цю унікальну пам'ятку, в якому зберігається більше тисячі видів рослин, з них 300 – це рідкісні рослини. Це є база для підготовки наших майбутніх вчителів за спеціальностями природничо-географічного факультету. І сьогодні ця база також використовується для підготовки фахівців Інституту культури і мистецтв при підготовці і фахівців з музичного мистецтва, з образотворчого мистецтва, і поєднання природи і мистецтва дозволяють нам сьогодні сказати про нашу перлину, про наш ботанічний сад, який є унікальним не тільки для нашого університету, для нашого міста, а взагалі для нашої України. Далі у нашій програмі інформація про спортивні успіхи студентів і викладачів педагогічного університету. Випускник Інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка, майстер спорту міжнародного класу Ігор Угніч у складі національної збірної України виступав на 53-му чемпіонаті Європи з карате, який відбувся у сербському Нові Сад. На татамі він виходив у командному комітеті. Українці з рахунком 3-1 перемогли росіян, каратистів Литви. З таким же співвідношенням перемог і поразок поступилися іспанцям. У втішному поєдинку взяли гору над боснійцями 3-0, а у зустрічі за бронзові медалі засмутили португальців 3-1. Угніч вигравав 2-0 стартовий поєдинок бронзового фіналу у свого суперника, але за 10 секунд до завершення сутички пропустив удар, оцінений арбітрами у 3 бали. А втім, товариші по команді поставили усі крапки над «і», а отже сумчанин з бронзою європейського чемпіонату. Збірна України з однією золотою, однією срібною і двома бронзовими медалями посіла 7-е командне місце у чільній трійці – іспанці, турки і італійці. Новоспечений чемпіон англійської прем'єр-ліги у складі Манчестер Сіті, гравець національної збірної України з футболу, студент Інституту фізичної культури педагогічного університету імені Макаренка Олександр Зінченко на запрошення вболівальників городян відвідав Манчестерський культурний центр української діаспори «Дніпро», поспілкувавшись як з дорослими, так і з юними фанами «Ман-Сіті», провівши автограф-сесію. «Я дуже задоволений і, відверто кажучи, приємно вражений тією підтримкою, яку відчуваю тут, в Манчестері. Чесно кажучи, навіть і не знав, що у цьому місті проживає така величезна кількість моїх співвітчизників. Серед них, до речі, є і ті, хто відвідує матчі національної збірної України. Був дуже радий провести з ними час і обмінятися враженнями», – відзначив Зінченко. Отже, черговий випуск програми «Сумдепу онлайн» добіг свого кінця. За тиждень о цій же порі ми знову зустрінемося у ефірі телеканалу АТВ, аби ви були у курсі найцікавіших подій життя сумського педагогічного. Бувайте!